Мої вітання усім, хто зараз з нами. День гідності і свободи відзначає Україна. Цей день пов'язує з початком Помаранчевої революції у 2004 році та Революції Гідності у 2013 році. Відповідний указ підписав Петро Порошенко 13 листопада 2014 року, що означає Революція Гідності для громадян України, а зокрема і для жителів нашого регіону, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною учасник Революції Гідності, волонтер Петро Жовтовський та член асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук Андрій Гірняк. Доброго вечора. Доброго вечора. Під час Революції Гідності загинуло більше сотні людей. Шестеро з них з Тернопільщини, повідомив голова громадської організації «Родина героїв Небесної Сотні» Юрій Аксенін. У справі про злочини 10 тисяч томів, а поки що за вбивства нікого не покарали. Не буду. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що столичний майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. «24 листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками, комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція Гідності почалася. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість зателефонувати і поставити запитання. Петро, насамперед до вас хочу звернутися. Що відстоювали на Революції Гідності? В той момент, як мені здавалось і, як здається, зараз, особисто я відстоював майбутнє. Майбутнє моїх дітей, які ще поки що не народились, але заради цього було варто покласти життя. Як на мене, розворот нашої держави в іншу сторону, тобто від заходу десь в сторону східного сусіда, це втрата державності. Ми пам'ятаємо в 1900-ті роки, що нам, скажімо так, вартувало цього. Тому, якби, тим паче таке зухвале побиття студентів, як тоді відбулося, в мені, як чоловіку, скажімо так, зламало відчуття, скажімо так, гідності, бо чому ти вдома сидиш, ось коли твою молодь, твоїх ровесників, твоїх дітей вбивають і ламають, ти мусиш бути там. Так як багато хлопців, кіборгів чи військових вважало, якщо найскладніші часи, то варто бути в самому пеклі, якщо ти в вирі подій. Ось. І якось з перших днів намагався поїхати туди, але не мав ні ресурсу, ні можливості поїхати в Київ, в столицю, на жаль. Шукав методи, шляхи, тричі поїздка зривалась. І коли вже поїхав, обманював батьків, що я вже на Тернопільському майдані, щоб батьки не переймалися. Але все ж таки, правда, випливла, коли мати почула відлуння і в телефоні, і по телевізору, і одне й те ж саме. Ось. Приховував правду, що з перших же днів фактично приєднався до самооборони, яка створилася ось фактично за кілька тижнів. Ось, і відтоді вже був до самого кінця, не мав бажання їхати додому, якщо, скажімо так, не настане перемога, і ми не доб'ємося змін і відставки цього уряду, і, як то кажуть, відповідальності тих людей, хто начворили це все. Пане Андрію, хочу вас запитати таке, які у той час були
настрої українців з психологічної точки зору, також з політичної? Як можете охарактеризувати? Такі погляди домінували в Західній Україні, як у Петра, а в цілому в Україні неоднозначне було ставлення. Я нагадаю глядачам, що тоді Крим був в структурі України, скажімо, де-факто, і Донбас. І, відповідно, якщо взяти соціологічні опитування на початку лютого 2014 року, проведено КМІСом, то, безперечно, більшість підтримували дії на Майдані, це 40% людей, а на боці Януковича і влади було 23% людей. Тобто майже вдвічі було більше людей, які все ж таки симпатизували людям, які на Майдані. І 32% були, які не визначилися, скажімо так. Дуже прикметно, що оцих 40% загалом по Україні, якщо брати і Крим, і Схід, і Захід, то вони були дуже несиметрично поділені. З них 80% на Західній Україні підтримували ці події, а на Донбасі, в Східному регіоні, тільки 8%. Тобто різниця була шалена в 10 разів. Центральні регіони 51% підтримували, і Південь 20%. Тобто фактично Україна була розподілена за ставленням і за рівнем, скажімо, світоглядним на такі сегменти. І, відповідно, дуже цікаво, що виводило людей на Майдан. В першу чергу, це жорстокі репресії влади проти учасників протестів, це 69%. В другу чергу, відмова Януковича від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, це 53% опитаних, з тих, що були на Майдані саме. І заклики лідерів опозиції всього 5%. Тобто це був такий спонтанний рух знизу, дійсно народний рух. І як бачимо, що лідери опозиції фактично не були такими референтними, і люди не йшли за кимось, вони виступали проти, скажімо, це обурення корумпованим режимом Януковича і свавіллям. Показово, що лідери фактично найбільше мав підтримку Кличко, це 20%. В другу чергу вважали, що має очолити протести Петро Порошенко 12,6%. І в третю чергу 6% мав Яценюк підтримки. І відповідно ми бачимо, що це дійсно таке спонтанне народне волевиявлення, яке не було кимось політично зрежисерованим, і відповідно воно більше мало таке емоційний відгук, ніж раціональний. Тобто люди не йшли, скажімо, за хлібом чи за якимись матеріальними аспектами, а суто от вдала назва революції, революція гідності саме. Ну, дуже цікаво, як тепер, я думаю, ми пізніше подивимося, як тепер люди оцінюють в контексті ретроспективи і цих трагічних подій, які відбулись. До речі, це неочікувані такі для мене, як для соціолога, соціального психолога, результати. Навіть на Західній Україні вони значно змінилися, але ми поговоримо про це пізніше. Петро, вас хочу запитати, чи переймалися ви в період Революції Гідності загалом активністю певних політичних сил? Чи вас хвилювала лише Україна і збереження її цілісності? Як і більшість громадян, які поїхали туди добиватися, скажімо так, справедливості, відстоювати дійсно свою гідність, ну, я не переймався ні політичними лідерами, загалом ми мало до них дослухалися, тому що якихось активних дій чи радикальних, ну, на той момент, як на мене,
потребувала справа. Вони намагалися договоритися, щось десь піти на компроміси, і це, скажімо так, відштовхувало активних громадян, тих, які могли і жертвували своїм здоров'ям, своїм ресурсом і, скажімо так, усім, вони вимагали чогось більшого, і я також в тому числі. Ну, а в бюрократії десь там домовлятися або переконувати тих, хто чхав на закони і чхав на права наші, ну, це типу сміх та й годі. Це, ну, було навіть смішно. Більше переймалися тим, щоб ті, хто робили неправомірні дії, скажімо так, отримали відповідне покарання. Ось, і в той момент здавалося, як і зараз, ніколи не можна ні мовчати, ні сидіти, ні навіть, ну, збоку стояти – це також злочин, як на мій момент. Що тоді, що зараз. Ось, байдужість або там пасивність громадян і привела таких, скажімо так, бандюганів, і їхні вчинки, ну, були прогнозовані, скажімо так. Тому, як і зараз, треба мати стержень і чіткий кулак, скажімо так, навіть, і боротися за права свої постійно. Байдуже, яка влада приходить, відходить. Проблема в тому, що вони собі дозволяють подібні речі, коли ми слабкі або ми мовчимо. Коли ми стоїмо на голову або привозимо депутатів після побиття хлопців, наприклад, на Орло в адміністрацію і стоїмо над ними і кажемо, показуйте свою позицію, ось, це значить, ми безпосередньо впливаємо. Коли ми мовчимо і думаємо, що хтось почне грати в актив або показувати свою позицію, часто хтось боїться ризикувати, скажімо так, посадами чи чим іншим. Ну, тому треба завжди тиснути. Політичні погляди завжди мають, як на мою думку, в будь-яких громадських організаціях чи політичних силах бути твердими, не відходити в різні сторони і в коливання. Оце проблема. А в лідерів, псевдолідерів, тоді, як на мене, були дуже розмиті цілі, мети, і вони казали те, що ми хотіли почути. Ось. Наразі багато обіцяли того, щоб вони навіть не могли б здійснити. Ось. І це якби розчаровувало заздалегідь людей. Та й попередній президент обіцяв здійснити, там, наприклад, перемогу над ворогом там, за тиждень. Ну, це можна було б, але якою ціною? Треба якось раціонально і не вдаватися в популізм. Тоді ми не розрізняли такого. Наразі суспільство вже дозріло, що певний відсоток вже більше розуміє, але нам все ж таки треба вчитися. Хвилиною мовчання шанували у Тернополі загиблих у Революції Гідності. Пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал. Сімом батькам загиблих героїв Небесної Сотні та батькам загиблих бійців російсько-української війни вручили грамоти від обласної ради, а також 2000 гривень. Серед нагороджених мати Тараса Слободяна – Марія Слободян. Ми тут ходили на Майдан, чоловік їздив туди, а син був в Києві, він там поїхав на роботу і там на Майдані. Ой, а коли знали, то може дійти ще дотепер, після того всього, бо то кажуть, рана лікує, ну ніби час лікує, ні, нічого не лікує, воно не стає легше, воно біль не притуплюється, це вже біль, напевно, до кінця життя. Від імені батьків загиблих на Майдані виступив батько Устима Голоднюка Володимир Голоднюк. Я дякую тим, хто з перших днів вийшов на Майдан. Я дякую тим хлопцям, які були поранені на Майдані. Дехто з них залишився інвалідом на все життя. Я дякую тим хлопцям, хто з Майдану, і дівчатам, хто пішов захищати нашу батьківщину. Я дякую тим родичам, які заплатили за Україну надто велику ціну. Тому хочу нагадати, у нас є мова, у нас є віра, в нас є гідність. Крим – це Україна, Донбас і Луганськ – це Україна, а ми – європейська держава. Слава Україні! Пане
Пане Петре, ще таке запитання до вас. На вашу думку, які свободи здобула Україна в результаті Революції Гідності? Ну, перш за все, це, скажімо так, більше здобули свободу свідомості. Тобто, нарешті, в багатьох громадян зрівнялися, скажімо так, шаблони деякі, що чи будь-то людина з якимось значком депутата, чи будь-то людина при пагонах, чи з хрестом на пузі, ми всі рівні в цій державі. Ось, і кожен з нас має права, але дехто і забуває про обов'язки. Впав, як на мою думку, занавіс такої, знаєте, страху до усього, усієї системи, що влада – це є щось, а ми є ніхто. Відкрилися, скажімо так, двері до цивілізованого світу, ми без проблем можемо їздити в багато країн, тобто і до сусідів, скажімо так, наших західних. Про нас почули, ми можемо їздити і, скажімо так, без перешкод бувати в багатьох місцях, і головне, ми зрозуміли, що ми є вільними людьми, і зрозуміли, що все це треба завжди захищати, відстоювати. Добились багато чого, здобули, скажімо так, і здобули цю гідність, про яку мова йдеться, як на мене. Що не виправдало очікувань? Ну, зараз скажу таку фразу, дуже одного хорошого письменника. Ми думали, що от після, скажімо так, нашої перемоги, як ми її називаємо, ось, у нас настане царство небесне. От ми почнемо жити дуже добре, заможньо, але багато хто, ну, не додавав зусиль взагалі. Ось, і очікують результату, не додавши якихось своїх ресурсів, часу. Ось, і багато хто людей зрозуміли і все ж таки докладають і роблять цю державу кращою, і самі стають кращою. Ось, не виправдало сподівань, які люди в своїй, скажімо так, свідомості понадумували, понароздумували і мріяли. Ось, але всі мрії стають реальністю, тільки коли ми викладаємо на папір, і, скажімо так, це вже в плани, і коли ми щось робимо, воно здійснюється. А якщо ми хочемо, щоб, ну, от, жити класно і суперово, але лінуватися, застелити своє ліжко чи прибирати на своєму подвір'ї, в своєму дворі, ну, про яке майбутнє ми говоримо? Ніхто не прийде, і Господь сам зверху не спуститься, і тебе хорошого за те, що ти тільки народився, тобі дасть всі блага цивілізації. Треба добиватися, як і мої батьки, і моя родина, і родина мільйонів українців і людей в всьому світі, треба добиватися своєю працею, своїми, скажімо там, мізками, і тільки чесно. Ось, бо за все йде відповідальність по житті. Пане Андрію, чи можете проаналізувати загалом, як змінювалися настрої упродовж Революції Гідності, і, зокрема, після її завершення? Дивіться, людям ментально міняється дуже повільно. І свідомість людей дуже повільно міняється. І, відповідно, з одного боку, добре, що в українців прокинулась гідність, і вони продемонстрували не один раз, що вони готові її відстоювати. Але з іншого боку, такі очікування, що вони раз докладуться і все зміниться, оцей революційний настрій, він зберігається, і це небезпечно. Тому що вся Європа і цивілізований світ розвивається еволюційним шляхом. Подивіться на Британію. Зараз там конституційна монархія загалом. Розумієте, там немає таких революцій в нашому. У нас, я завжди порівнюю революцію з хірургічним втручанням. Тобто, якщо довели суспільство вже до такого стану, що потрібно хірургічне втручання, чи витримає будь-який організм переживання частих операцій? Ні. І, відповідно, це незрілість суспільства, що воно дозволяє, скажімо, розвиватись неправильним шляхом, тобто неправильний стиль життя потім закономірно вимагає революційних дій. Одна революція, друга революція, навіть цьогорічне голосування – це революція тиха, тому що революція шляхом голосування – це протестне голосування було. Не за більше Зеленського, а проти, скажімо, чинної влади. Розумієте? Тобто оце, коли суспільство консолідується проти, а не довкола за –
Це є небезпека. І поки що цей урок не подолано. Тобто українцям набагато легше консолідуватись перед загрозою якоюсь, викликом смертельним, аніж працювати щодня. А думки дійсно дуже міняються. От на початку 2019 року ми провели дослідження в Тернопільській області. Вибірка 1700 респондентів, похибка 2,6. І відповідно, уявляєте, помаранчеву революцію нині визнає в Тернополі як доцільну 43,9 громадян Тернопільщини. Тільки, майже 44%. Інші або не визначилися, або вважають її недоцільною. Це якщо брати помаранчеву революцію 2004 року, бо вона в часі більш віддалена. Якщо ми запитували про революцію гідності, то значно вищий відсоток. Вважали доцільною її 72%, 72,5%. Хоча в 2014 році в Західному регіоні підтримували 80%. Тобто бачимо, що 8% розчаровуються. Тобто вони думають, а для чого такі жертви людські, а для чого втрати території, а для чого інше? Нам і так можливо було розвиватися. Скоріше за все, пасивність, а не розчарування. Але, дивіться, тут з іншого боку, бо завжди в чомусь є плюс і в мінус. З одного боку, що, скажімо, люди розчаровуються, але з іншого громадяни потенційно усвідомлюють потребу у повільному, але поступально стійкому еволюційному шляху розвитку. І дуже показово, як реагують на революцію гідності зараз, от за рівнем освіти. Революцію гідності підтримують більше люди з вищою освітою і менше людей без вищої освіти. За статтю більш прихильно ставляться чоловіки і менш прихильно жінки. Щодо населеного пункту, повністю виправданою революцією гідності вважають 75% селян і 69% жителів міст. За віком закономірно, що найбільше підтримує молодь, як і підтримувала раніше, і люди 40-49 років. А от пенсіонери і люди передпенсійного віку найменш підтримують ці події в контексті вже ретроспективи всього 67,9%. І останнє, що навіть Тернопільщина, вона не консолідована. Наприклад, округ 167-й – це Чортківщина. Люди там 78% підтримують події Революції Гідності. А якщо взяти округ 164-й, Шумщина, Лановеччина, то там тільки 63,9%. Там, де дуже сильний вплив РПЦ, будьмо відверті. Один з аспектів так. Великий. Там фактично маніпуляція повністю. Там історичні події, розумієте, там довше був кордон позбручий. Я би так питання не ставив, тому я що... Я був в тих місцях, тому можу стверджувати на зону. Це однозначно. Я констатую як соціолог, що Чортків, наприклад, більше підтримує 78%, а Шумщина, Лановеччина, Кременевщина 63,9%. Туди я з вами погоджуюсь. Але поясніть такий факт. Коли, наприклад, мобілізація до війська, то, наприклад, Шумщина і Лановеччина виконує набір до війська, а, наприклад, Теребовлянщина, Чортківщина завжди набагато більше людей, які ухиляються. Тобто одне – любити батьківщину з гаслами і транспарантами, а інше, скажімо, дієво. Тобто, частина ухилянтів вже є добровольцями. Я проти певних ярликів, скажімо так. Погоджусь. Тому залежно, як оцінювати. Але бачимо, що навіть думки в Тернопільській області є неоднозначними. І, відповідно, люди хочуть результативність. Я би це порівняв,
Ну, скажімо, коли Ісуса Христа чекали як Месію, який прийде і все за них вирішить, і що це буде сила і перемога миттєва, а не змінювати свою філософію, світогляд, працювати над собою щоденно і мінятись самому. То тому... А коли відбулось до активних дій, тобто проголосували, щоб його не розп'яли, там маленька частина, більшість, маса проголосувала, скажімо так, не в його користь. Ну, так само і тут. Багато є людей, які можуть воювати, а є безліч людей, які допомагають тим, хто воює, а є абсолютно пасивні, які живуть в цьому Дякую сенсі. Вам за дискусію, давайте дійдемо висновку. На завершення нашого ефіру, буквально декілька секунд, хочу запитати таке, чому Майдан був недаремним? До обох вас моє запитання. Як на мене, Майдан – це була необхідність. От, як, наприклад, революція – це якби дійсно, як ви підкреслили, це коли в організмі, от, в державі йде щось не так. Ось, і ми або помираємо, або деградуємо. Революція гідності стала таким собі ліками, антибіотиками від такої, знаєте, раку, пухлини, яка поширювалась. Тобто вплив, скажімо так, злочинність постійно посилювалась, і це був результат того, що на нас, скажімо так, тиснули, і в нашому організмі робили щось не так. Тому Пане Андрію, ваша лаконічна думка. Ну, перше, це народовладдя у дії, що зафіксовано в Конституції, тому що в деяких країнах це просто гасло, а в нас це продемонстровано, що народ готовий змінювати і поправляти владу. Друге, що внаслідок такої трансформації болісної народилася фактично, чи народжується політична нація українців. І це стерло межу між Сходом і Заходом по, скажімо, по Дніпру. Навіть якщо зараз дивитись на ситуацію, то є вже поділ, скажімо, це деструктив порохоботи там і зеленоботи, так? Але це вже не по Дніпру, це вже не по якихось етнічних аспектах. Так, це навіть поділ по сім'ях іде, і це вже більш цивілізовано, і це означає, що нас вже більше що об'єднує, скажімо, і дискусія перейшла на інший рівень. Тобто зник оцей вододіл між Сходом і Заходом, люди почали уже ті, хто любить державу, не любить, відчуває гідність, ні. І, відповідно, почали дискутувати, а не просто за територіальним принципом поділені, що не було, ну, скажімо, де-факто ознакою політичної нації. Я дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з учасником Революції Гідності, волонтером Петром Жовтовським та членом Асоціації соціологів України, кандидатом психологічних наук Андрієм Гірняком. До зустрічі.